про папу римського і ту начебто велику кількість фейків, які витають довкола понтифіка. Голова прес-служби Святого Престолу цього тижня спростував інформацію про те, що папа Франциск начебто прийняв офіційне запрошення російської сторони відвідати у червні Москву, аби зустрітися із російським диктатором Володимиром Путіном. 19 березня на вебсайті французького журналу Intelligence Online з'явилася новина під заголовком «Папа планує відвідати Москву у червні у рамках українського посередництва». У новині також писалося, що Іван Солтановський, російський посол при Ватикані, запросив папу зустрітися із російським вбивцею і що папа прийняв це запрошення. А також зазначено, що після Москви папа одразу мав би прибути до Києва. Це повідомлення не відповідає істині, сказав Матео Бруні, прес-секретар Святого Престолу, у коментарі виданню CNS. Сказав, що це фейк і папа не приймав ніякого запрошення. Я нагадаю також, що раніше російське інформаційне агентство РІА Новості повідомило, що папа Франциск привітав Путіна з перемогою на президентських виборах, посилаючись на слова очільника Світового Союзу старовірів православних Леоніда Севастьянова. Він відома у Росії персона, яка часто говорить про свій постійний контакт із папою. У цю інформацію у квітні 23-го року підтверджував і український посол у Ватикані Андрій Юраш. Цю інформацію оприлюднило видання «Кредо». І, власне кажучи, 18 березня Матео Бруні спростував також і заяву Севастьянова, сказавши, що інформація про вітання не відповідає дійсності, начебто папа не вітав нікого з перемогою на псевдовиборах. Знаєте, оте, що на Росії Путіна змінювали на Путіна. Але до цієї інформації я би ставилася критично і достатньо серйозно, тому що, нагадаю, із початку повномасштабного вторгнення папа Римський Франциск неодноразово говорив про те, що він хотів би відвідати обидві країни. Знаєте, щоб нести мир до країни-агресорки, країни-терористки, країни гною. І коли його чекали у Києві, він сказав, що запланує візит до української столиці, тільки якщо йому дадуть відвідати Москву. Звісно, що українська не тільки релігійна, я думаю, спільнота не готова до того, що папа поїде до Москви і буде відігрувати на російську пропагандистську картинку і розповідати про те, що всі брати і всі страждають. А це ж улюблений наратив папи Римського. Він ж неодноразово ще до початку повномасштабної війни, коли зустрічався з російським диктатором Володимиром Путіном, зокрема 19-го року, казав, що це обурливо, що християни воюють між собою. Для нього от російсько-українська війна – це війна християн, війна братських народів. Якщо це не так, то чому хрест на хресній ході у 22-му році несли українка та росіянка? Бачите, наративи про братні народи, але я нагадаю, що останнім часом увесь світ, мені так здається, не лише в Україні, обговорюють одну заяву папи Римського. Вона про те, що хтось у російсько-українській війні має здатися. І цей хтось – це, скоріш за все, Україна, судячи з риторики папи у виданні швейцарському мовнику. Я пропоную нам цей фрагмент собі нагадати. Це інтерпретація, але я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Слова «вести переговори» – сміливі слова. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тоді потрібно мати мужність домовлятися. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно домовляйтеся. Шукайте якусь країну, щоб виступити посередником. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато охочих виступити посередниками. Туреччина запропонувала себе для цього. І інші. Не соромтесь вести переговори, поки не сталося гірше. Бачите, вже начебто пережили цю ситуацію, але все одно око трохи сіпається від такої заяви понтифіка. Я нагадаю, що і тоді виходив очільник прес-служби Святого Престолу Матео Бруні і казав, що це все неправда. Папа просто відповідав на питання журналіста про білий прапор, він не хотів нікого образити, це просто заклик до мирних переговорів, до розв'язання російсько-української війни, от саме шляхом переговорів. Папа не хотів нікого образити. Папа взагалі за українців молиться так, як тільки може. І от бачите, знову ж таки, коли з'являється інформація, і вона надходить, до речі, не від
російських пропагандистських видань. Вона виходить від французького журналу Intelligence Online. Там з'явилася ось ця новина про потенційний візит папи. Тож знову ж таки вийшов очільник прес-служби Ватикану і сказав: ні, це неправда, папа не має такого наміру. Будемо дивитися, як розвиватимуться події і надалі.